Фемінітиви і новотвори, діалектизми і суржик, полонізми і русизми – це про розвиток мови чи про культуру мовлення? Відповіді дає Ольга Кирилюк, філологиня. Я вітаю вас. Добрий день. Ви викладачка університету, викладачка на факультеті української мови. Як молодь спілкується? Чому мене цікавить саме молодь? Тому що це час соціальних мереж, молодь зазвичай дуже активна там, і вони, в принципі, в більшості своїй говорять, як знають. Якщо ж говорити про в цілому молодь, от я вчора сиділа в кав'ярні, і вся молодь, яка сиділа навколо, вони всі говорили абсолютно російською мовою. І тому наступне питання: чи може стати трендом саме культура мовлення? Та може, має і повинна. Ну тут все залежить від держави багато в чому, тому що держава дає оці, запускає оці тренди, так, використання різних конструкцій на рівні тими ж самими політиками, популярними людьми. І ЗМІ дуже багато що роблять, так, тому що і ЗМІ внесло багато слів, моду на деякі конструкції, на деякі слова, на той самий етер. Так, вже нікого це нажив, так, нікого це вже не лякає, це слово етер, як лякало спочатку. Це ж ну, ваші колеги, ви, так, це вам дякуємо за те, що ви внесли, ось зробили такий тренд. І чим більше будуть вживати публічні люди ось таких слів, граматичних конструкцій правильних, красивих слів, так, от, наприклад, у нас зараз багато хто кричить про те, що є засилля англійських слів, а є ж дуже багато гарних українських варіантів. Ну, от, наприклад, вподобайка уже всі знають, так, ні для кого не секрет. А от і саме скриншот зняток українською, ну, настільки красиво, так, і дуже багато таких є слів, той самий лайфхак, лазівка. Відеозйомка, як сказати українською? Ну, видиво є таке, якщо на відео видиво говорять, так? Тобто є дуже багато різних варіантів, які ще не устатковані, які можна тільки от популяризувати, і потім ми побачимо, чим це все, ну, як це все потрапить у словники. І насправді це, да, багато чого залежить від ЗМІ, від блогерів тих самих, так? Тому що новотвори, перше, де з'являються, вони з'являються саме в публіцистичному стилі. От він їх поширює для суспільства. Діалектизм і суржик – це про розвиток мови. Чим вони відрізняються, перше, і друге – це про розвиток мови? Дуже часто нас плутають суржик і діалектизм. Так? Якщо їм здається, що ой, слово якесь там схоже на російське, значить все, значить це 100% суржик, і від нього треба відмовитися. Але ну, насправді ні, тому що, дивіться, от, якщо в нас є території, які прилеглі до тієї країни, так, з якою яка сусідня для нас є, ну зрозуміло, що відбувається... На сході маєте на увазі? Ну, і на будь... В принципі, будь-яка, да? От, наприклад, та саме на заході може бути там та Польща, там інше. І це зрозуміло, що слова потрапляють. Якщо ви на Закарпаття поїдете, там будуть угорські слова потрапляти. Якщо це буде там схід, то це будуть російські слова. І це є нормальна взаємодія, коли ось люди на територіально близько проживають. І вважати, що всі ці слова є, ось від них треба відмовитися, і вони всі суржикові, ні, це не так. Тому що ну ніхто. Тож діалекти не заперечує. Що є суржик? Найчастіше, чому суржик з'являється? Коли людина приїздить от десь із регіону в якесь велике місто, ну, зараз уже, слава Богу, ні, але ось там ще кілька, ще 5 років тому, припустимо, та, чи ще 3, їй хочеться, їй здається, що всі будуть дивитись на неї, як вона говорить українською, всі будуть на неї тицяти пальцями, і вона намагається використовувати російські слова, але ось... невміло зі своїм мовленням, і ось це засмічення російськими словами з українською вимовою, так, з українським граматичним ладом, ось це, по суті, і буде тоді з'являтися оцей страшний суржик, коли людина хоче перейти на це. Якщо ми заговорили за соціальні мережі, то можна там зустріти такі пости, так, сторіс різних людей, які говорять мовою свого регіону. Чи може це стати силою нас, як українців? Чи варто цього уникати і намагатися уніфікувати мову і прагнути до літературної? Знову ж таки, якщо йдеться про офіційність, то там має бути літературна, там має бути абсолютне дотримання мови. Якщо ми говоримо про щось живе, розмовне, подивіться, який гарний приклад українська співачка Фіїнка.
Це ж просто, це ж унікально. Вона ось ці гуцульські говори, вона зберігає, вона поширює. Вона на цьому зробила, по суті, своє ім'я, свою популярність. Настільки це круто, ну, погодьтеся, так? І для чого від цього відмовлятись? Навпаки, це клас, це особливість така. І чим більше ми різноманіття покажемо України, так це ж класно. І коли такі блогери, по суті, вона ж теж з блогерства починала, ця співачка, це вже потім вона пісні почала так активно співати. Але ми бачимо ось цей прекрасний приклад. Чудово, як на мене. Хочу поговорити про причини того, що от відбувається. Ми говорили за суржик, і в принципі ми говоримо про те, що от культура мови, культура мовлення поки що не є таким масовим трендом. Хочу вас запитати, які причини? Так, дійсно, ми довгий час перебували під впливом російської мови. Якщо пам'ятаєте, то правопис був наш змінений в 1933 році, да, страшний рік для України, мало того, що Голодомор, та, то ще й ми бачимо, що змінився правопис. Повністю під російську мову, під норми російської мови підлаштований був український правопис. Зокрема, ось ті варіанти, коли ми кажемо от правильно українською мовою, якщо ми вказуємо на напрямок, ми повинні говорити «йду до школи», «їду до Києва». А ось, наприклад, оці конструкції «йду в школу», та «їду в Київ» – це все не наша граматична конструкція, це російська. І оце було нав'язано в 1933 році. То, звісно, коли ми скільки років користувалися чужими нормами, напрямок – це «до», а ось «ув» – це коли я вже зайшов кудись всередину. Та, ну, тобто всередину, так. Або я вже в'їхав у Київ, тобто я вже ось межу перетнув. І ось коли ми довгий-довгий час повністю були під російським впливом. Ми досі зараз залишаються у нас норми правопису деякі, які повністю російські, так? Ми їх ще не змінили. В 19-му році частину повернули нормальних українських норм, але ж частину ні. Так, ось, наприклад, дивіться, поширений приклад, незалежності. Отак має бути правильно в українській мові. Правопис у 19-му році цю норму повернув, але оцю зросійщену норму незалежності ще залишив, та? Тобто зараз ось вони паралельно йдуть. На вашу думку, як фахівця, варто було відразу повернути всі питомо-українські норми? Чи от так поступово це більш коректно, ну, для носіїв мови, щоб ми потроху звикали? Чи, можливо, вже би зразу в себе виправили? Я за те, щоб зразу все виправляти, так? І дати просто якийсь певний період, коли можна послуговуватися двома варіантами, але вже готувати суспільство до того, що все-таки залишиться один. Так, як, наприклад, було з певними нормами, так? Там 5 років дали ось так, можна і так послуговуватися, але зараз вже все, вже повністю увійшли ті норми. Але ось оці норми на незалежності, чи катедра, кафедра, та це правопис чомусь залишив це поки що як, ну, варіант. Тобто і так можна. Я вважаю, що це не зовсім правильно, ну, але побачимо, як буде далі. Ви згадали 33-й рік, ви згадали правопис. Я хочу запитати тепер у вас про репресовані слова. Одним з таких слів є слово «шах» на позначення копійки, його повертають. Взагалі, якщо ми говоримо про історичні ці всі процеси, то багато слів викреслили, ви забрали з української мови. Тепер вони потроху повертаються. Як ви до цього ставитеся? Як би це нам, мовцям, активніше впроваджувати? До речі, і фемінітиви – це так само колись заборонені, по суті, слова, які зараз повертаємо. Багато, до речі, можна почути, що «о, це нам нав'язали там феміністки із Заходу». Абсолютна маячня, тому що в українській мові фемінітиви були вже нормою багато сотень років тому. Наприклад, візьмемо словник Агатангела Кримського, російсько-український словник. Там у нього на кожне позначення особи, на іменник, було два варіанти – маскулінітив, тобто позначення чоловіка, і обов'язково фемінітив на будь-яке слово. Будь-яке. І філологиня було? Професорка, кандидатка. Ну, тобто це все вже все було, абсолютно. Знаєте, що сталося з Агатангелом Кримським? Він також входив до правописної комісії, яка працювала над правописом 28-го року. Ось цей, чиї норми ми зараз потрохи повертаємо. В 33-му році це все було знищено. Агатангел Кримський опинився у в'язниці. Не тільки він, дуже багато людей
людей опинилися у в'язниці, були репресовані, отримали багато років таборів, і він помер у в'язниці, в лікарні в'язничній. Під час війни його не випустили. Йому на той час було 60, трохи більше 60 років. Тобто він знав більше 60 східних мов. Я вважаю, про такі речі треба говорити. Звісно. Всюди. Тобто ми мусимо знати цих людей. І уявіть, що йому закидали, та? Яка вина, які причини були репресій? Націоналізм, звинувачення в націоналізмі. І всі, майже всім складу правописної комісії, от кого арештували, у них всіх було звинувачення в націоналізмі. До речі, Голоскевич, який був там на чолі цієї правописної комісії, він у 28-му році виходить правопис, в 29-му його вже заарештовують. Все, він уже через рік потрапив до в'язниці. І ось тому довгий час нам нав'язували чужі слова, дуже багато слів було заборонено. Ось, наприклад, дуже поширені слова були такі, як перукарня, так? Коли ось якісь на рівні установи, так? От, наприклад, автомобілярня, голярня. Тобто ось оці слова з отакими ось фінальними частинами, так, вони, їх мало залишилося, їх було більше на початку, так, 20-го століття. І ось оці, до речі, от цікавий факт. Людина, яка в 33-му році зросійщувала наш правопис, Андрій Хвиля, от ви ніколи не здогадаєтесь, яка в людини була освіта. От ви вже згадали Гатангел Кримський, який працював над правописом та 28-го року, і там всі люди, які туди входили, це така академічна спільнота, це такі високоосвічені люди. І 33-й рік дають завдання керувати з російським правопису людині, в якої освіта, от увага, землемірне училище. І ця людина стоїть на чолі правописної комісії 33-го року. Каже, що попередній правопис, він віддаляв російську, українську мову від російської, а отже, все, ми від нього відходимо. І повністю зросійщують. До речі, дуже цікава доля цієї людини. Знаєте, зараз цікаво паралелі проводити, як росіяни чинять на окупованих територіях. От вони беруть якогось такого не зовсім освіченого, так, хто погоджується робити, нав'язувати їхні ідеї. Менше знаєш, менше заперечуєш. І потім цю людину знищують. От Хвилю так само заарештували, звинуватили в буржуазному націоналізмі згодом. Можете навести такі слова репресовані, які варто повертати у вжиток? Ой, та їх дуже багато, тут ціла програма. Є дуже гарна книжка Лариси Масенко «Українська мова в 20-му столітті. Історія лінгвоциду». Дуже цікаво, раджу, там просто перелік оцих слів. Я можу навести. Що таке лінгвоцид? Знищення мови. Ось те, що робила радянська влада, те, що робила Росія, те, що вона зараз продовжує робити на окупованих територіях, це лінгвоцид. Лінгва – мова, от знищення мови певної. І ось, наприклад, такі слова. Дивіться, поземна – горизонталь. Так? Горішній – долішній. От верхній, нижній. Стосовно горішніх плавнів, назви міста. Так, наскільки, я вважаю, що це от повернення назви горішні плавні, це просто, це треба, ну, дякувати тому скликанню Верховної Ради, яка за це проголосувала. Тому що мало того, що повертаємо красиву назву історичну, а ще й ось це горішні. Тому що так і було в українській мові, дуже поширено було. Горішній і долішній, більше поширено, ніж верхній і нижній. Російська влада в 33-му році заборонила, сказала, буде, користуємося тільки верхній і нижній. Горішній і долішній, все, забули. Але в нас, ви могли десь чути, от долі кажуть, так? Чи потрібно прищеплювати культуру мовлення? Ну, обов'язково. Звісно. Знаєте, я от хочу сказати, що в нас зараз є курси в університеті. Ми їх починали як основу як для внутрішньопереміщених осіб, тому що в 22-му році багато переїхало зі східних регіонів до нас людей. І вони часто зверталися, в них був запит. Вони просили ці курси. Вони хотіли вдосконалити. До речі, дуже така проблема була цікава, що я помітила, багато хто з них говорив, що коли вони вчилися в школі, батьки писали заяву на відмову від навчання українською мовою і навіть від вивчення української мови як предмету. Тобто навіть не діти робили цей вибір, батьки його робили. От за них колись батьки зробили такий вибір, і ось настає період, коли вони вже ніби вже ж треба переходити на українську, вже суспільний запит на це є, а вони не вміють, вони не знають. І вони приходили, вони зверталися. І вони дуже, скажімо так, старанно
постійно ходять на заняття, вони записують, вони вдосконалюють своє мовлення. І що цікаво, не тільки вони, не тільки внутрішньо переміщені особи, багато охочих, які от жителі Кропивницького, вони також записуються, мають право абсолютно, це безкоштовно для них, це на спільний проєкт із обласною військовою адміністрацією. І такі курси вже тривають ось третій рік. До нас ходять на ці курси, ходять люди, які ось юристи, які працівники судів, працівники міських адміністрацій, обласних адміністрацій, тобто люди, чиє мовлення безпосередньо пов'язане от саме зі спілкуванням, так, з людьми. Фемінітиви, вони вже закріплені в українській мові, чи це все ще новотвори? Ну, закріплені. Звісно, що ви зараз ще не знайдете такого академічного словника, де вони всі були б закріплені. Але, звісно, що є якісь, наприклад, той самий фемінітив «княгиня» нам відомий ще з повісті минулих літ. І нікого він чомусь... саме за таким принципом твориться фемінітив філологині. Абсолютно, так. Для нас фемінітиви є нормою. Як я вже казала, візьмемо той самий словник, навіть не будемо брати Гактангела Кримського, візьмемо раніший словник Грінченка. Там близько тисячі фемінітивів. Там 700 чимось фемінітивів, тобто ну, вже солідна так, сума, скажімо. І фемінітиви – це є норма для нас. Зараз, чому зараз ось такі дискусії? Тому що багато людей проти, багато людей не можуть це прийняти. Дивіться, ми ще не знаємо, що потрапить у словник і закріпиться. Так? Зараз ми на тому рівні, коли суспільство от дає якісь варіанти. Словник, цей правопис нам дає 4 суфікси. Так? Ми можемо «иня», у нас суфікс «ка», є, у нас є суфікс «еса». Так? Тобто у нас є 4 варіанти, якими ми можемо утворити. Який закріпиться, ніхто не знає. Який більше буде подобатись суспільству, який суспільство буде більше застосовувати, той і буде потрапити до словника згодом. Мова – це стала норма, чи вона постійно змінюється, і чому, якщо змінюється? Мова, звісно, змінюється, але не так швидко, як комусь хотілося. Бо уявіть, якби в нас щодня змінювалися норми. Ну, це просто не можна було витримати. Дивіться, от зараз ми маємо однину і множину. А я вам скажу, що колись була ще й двоїна. І ось, наприклад, в деяких, на деяких територіях ви в говірці можете почути, наприклад, взяв, приніс дві відрі, взяв дві руці, це все залишки двоїни. Зараз же цього немає? Немає. Тому через дуже-дуже багато років якісь норми, звісно ж, змінюються, щось відновлюється, щось іде в історію. Тому ось ці фемінітиви, та ще там 15 років тому ніхто це питання так особливо не порушував. Зараз ми бачимо, воно активне, воно актуальне і буде зміна. Тому так, змінюється згодом мова. Я дякую вам за розмову. Про культуру мовлення, про новотвори, про фемінітиви, про суржик і про діалекти ми говорили з Ольгою Кирилюк, філологинею.